У Запоріжжі обрали переможців міського конкурсу «Перлина Запоріжжя». Серед номінацій – фото і малюнок, поезія та проза, хореографія і вокал. Для найкращих підготували подарунки, мультиварки, блендери, праски, а також календарі та літературні збірки з творами учасників. Було понад 300 заявок від учасників з міста і представлено понад 500 робіт взагалі по всіх номінаціях. Нам дуже сподобалось всім одностайно, дуже сподобалося у вокальному мистецтві. Дует матері і доньки. Це дуже зворушливо, це дуже чуйно. Я працюю сама вчителем вокалу, тому я виховала двох доньок, які в мене теж музиканти. Цю пісню ми знайшли дуже випадково, і вона зразу запала нам в душу. Мені здається, ця пісня якось відображає нашу сім'ю, цю лелечу долю. Ми дуже задоволені, що саме виграли перше місто. А це дипломанти конкурсу «Цирковий колектив «Феєрія». Розповідають, на постановку витратили майже 2 роки. Бо кожен з учасників великого колективу має рухатися синхронно та злагоджено з партнерами. Ми всі дружні, привикли друг другу. І працювати нам всі в місті, це якщо ми не будемо всі в місті дружити, працювати, тоді тройки не будуть виходити. «Перлина Запоріжжя» – це платформа для творчої реалізації, каже Володимир Віхляєв. Колись його шлях теж починався тут. У 2006 році на найпершому конкурсі «Перлина Запоріжжя» його обрали кращим у номінації «Поезія». А тепер він сам очолює журі. Він допоміг мені повірити в себе, бо кожен конкурс – це дає можливість людині відчути справді результат тієї діяльності. Можна писати дуже довго в стіл якісь твори, читати своїм друзям, знайомим, родичам, але так і не дізнатись справжніх критичних відгуків своїх колег, однодумців, старших товаришів, наставників. Тому участь в таких конкурсів, вона надзвичайно важлива. А організатори вже планують програму на наступний рік. Кожного року робиться більше і більше, і молоді та дітей, які приймають участь, ми на наступний рік зробимо, мабуть, по віковим категоріям. Коли проходять такі конкурси, це реалізація творчого потенціалу саме молоді Запоріжжя. І під час таких заходів розкривається талант нашої молоді. Луїза Шубіна, Віталій Подолян, ТВ5.